Можна говорити про результати цієї акції, тому що навіть на деяких магазинах, коли ми приходимо, нас приємно дивує табличка, що з 10-ї години не продають алкоголь, але з 5-го числа цього місяця, якраз з того дня, коли почалися наші акції, там в інших магазинах вже дивляться. Так і написано, з 5-го числа цього місяця ми не продаємо алкоголь. Так, є фотографії, так, дуже цікаво було. Цікаво дивитися, ну, деякі охоронці магазинів в центральній частині перейшли в режим такої роботи, що вони вже не охороняють магазин, а просто стоять на вулиці і дивляться за молоддю і своїм зором оцінюючи, це якісь активісти контроль, нашої організації, чи це якісь туристи, і можна їм продавати.